Шановні дев'ятикласники, вітаю вас! Ось і промайнули ваші веселі осінні канікули. І ми знову на зв'язку і продовжимо вивчення нашого курсу основ правознавства. Дякую вам за вдале проходження тесту з теорії держави. Сьогодні ми починаємо вивчення модуля Теорія права. Наші задання на сьогодні. Познайомитися з а, поняттям суб'єктивного права та юридичного обов'язку, що вони утворюють між собою, що собою являє система об'єктивного права як сукупність цих елементів, яка її структура та із чого вона складається. Отже, почнемо з поняття суб'єктивного права. У повсякденному житті ми дуже часто зустрічаємося з а, такими діалогами. Таким спілкуванням, де фігурує поняття. Я маю право на щось, ти маєш право на щось. Або ти зобов'язаний це зробити. Це твій обов'язок. Вони мають прямий стосунок до правової природи цих понять. Отже, суб'єктивне право і юридичний обов'язок можна виразити через певні модальності, суб'єктивне право. Як ми розуміємо, це не що інше як можливість або здатність зробити щось. А юридичний обов'язок як антитеза праву, суб'єктивного праву це а, необхідність зробити щось. Отже, а, якщо сформулювати визначення, то можна записати їх таким чином: суб'єктивне право не що інше як а, можливість реалізувати. А обов'язок це необхідність реалізувати у системі відносин між нами. Таким чином, ми бачимо нерозривний зв'язок між цими поняттями. Одне без іншого існувати не може. Чому? Тому що а, забезпечити право іншого, забезпечити право когось на щось а, можливо лише через зобов'язання це. Право реалізувати. Тобто головна межа реалізації наших з вами суб'єктивних прав у наших з вами обов'язків збереження прав у колег, у друзів, у оточуючих нас суб'єктивне право і юридичний обов'язок в сукупності утворюють таке цікаве правове поняття як правовий статус. Ви, певне, чули це з повсякденного життя, да? що всі ми маємо свої статуси. Правовий статус це не що інше, як певний баланс суб'єктивних прав як можливостей та юридичних обов'язків як необхідностей діяльності в певній соціальній системі. Ви чудово розумієте, що правовий статус, поняття, не суворо арифметичне. тобто… Іноді кількість суб'єктивних прав не буде дорівнювати кількості юридичних обов'язків. Да? Можна мати десятки прав і лише один обов'язок і, навпаки, мати сотню обов'язків да? і лише декілька прав. Я хочу сказати, що якщо ми говоримо про суб'єктивне право, да, є так званий ядерний пул, да, є ядро, Особільний прав, що вивчається у Конституції України, да, у другому розділі, це права людини і громадянина. Але ви чудово розумієте, що крім них є і а, більш вузькі права, що стосуються певних а, професійних якостей да, певної фахової діяльності. Тому ми можемо сказати, що. А, і за своїм рівнем атрибуції, атрибутування щодо певної особи, суб'єктивні права і юридичні обов'язки мають різну вагу. Правовий статус це певне статичне поняття. Якщо ми будемо розглядати його через динаміку, тобто реалізацію в конкретній діяльності, то ми можемо виділити таке. Поняття як правова компетенція. Правова компетенція е, може інтерпретуватися не чим іншим як функцію правового статусу, тобто е, певним значенням його в е, конкретній діяльності особи у житті. Прошу вас не плутати в українській мові є два таких е, небезцікавних терміни, як компетенція та компетентність. От прошу їх не плутати. Правова компетенція нещо інше, як функція правового статусу, то функція е балансної реалізації, балансної динаміки, суб'єктивного права та юридичного обов'язку. У той час як компетентність не що інше як е набір певних якостей, вмінь, знань, навиків, да, що характеризують певну. Фахову якісність да, людини, особистості, що реалізує свої вміння, знання, навики в практичній діяльності освоєння світу. Це зрозуміло. Ми відповіли на питання, що таке суб'єктивне право, юридичний обов'язок, їх динаміка, а яким же чином вони працюють у зв'язці. Дуже просто вони створюють основу системи об'єктивного права. Якщо систему об'єктивного права а, можна виділити як а, субстрат та структуру, да, ці рівні, подивитися, да, то ми можемо сказати, що в субстрат, тобто в основу об'єктивного права, входять такі компоненти, як суб'єктивне право, юридичний обов'язок. Але це не все. Ви чудово розумієте, що, а, не будучи оформленими а, письмово, не захищаючись. Певним суб'єктом, а суб в нашому випадку державою, да, система буде неповною, тобто буде мати певні прогалини. Отже, крім таких базових а, компонентів, як суб'єктивне право і юридичний обов'язок, система об'єктивного права буде мати такі важливі моменти, як формалізація а, та захист. Ну, що таке формалізація да, об'єктивного права? Це закріплення в письмових документах, да, що видаються державою, норм права, да, що містять зокрема обов'язки і, зокрема, конкретні права. Що таке захист? Ви чудово розумієте, що держава не тільки видає норми права. а і усіляко намагається їх захищати. Захищати шляхом регуляторних норм, шляхом консультативної діяльності, але не нема, важливим моментом да, є е, е, такий елемент, як е, державний примус. Тобто за допомогою системи внутрішнього примусу та зовнішнього примусу. Особа, що порушила, наприклад, норми права, да, піддається певному переслідуванню, в залежності від суспільної небезпеки, від шкоди, які можуть нести її дії. Отже, об'єктивне право як система має такий субстрат, тобто основу суб'єктивні права, юридичні обов'язки, формалізація у законодавстві. Та здійснення комплексного захисту а, цих прав обов'язків державним апаратом. Але основи недостатньо. Ми чудово розуміємо, що якось потрібно її організувати тобто, а, у просторі і часі, таким чином а, визначити їх співвідношення, да, аби воно носили ефективний характер, аби система працювала не в холосту, а з великим да, коефіцієнтом корисної дії. Отже, можемо виявити наступний рівень системи об'єктивного права це структура об'єктивного права. Структурно об'єктивне право складається з трьох рівнів. Найбільш загальний рівень це галузі права, середній рівень це інститути. Права, що входять у повному обсязі у галузі відповідні права, да? і базовий рівень або ядерний, як ми можемо його назвати, да? це норми права. Давайте трішечки скажемо про ці структурні елементи. Що таке галузь права? Ну, з, е, вам відомо вже з курсу географії, з курсу історії, певно, да? що галузю е, називається найбільш загальний напрямок діяльності, найбільш загальний напрямок організації чогось у чомусь. Тобто, в даному випадку, галузь права це найбільш загальні напрями регуляторної діяльності з реалізації да, норм права, що забезпечують права і обов'язки. Що таке інститут права? Це менш загальний рівень в межах галузі. Ну, зараз я наведу приклади, ви зрозумієте, про що йде мова. То ну, дещо абстрактно, да? я висловлююся. І, і норми права це базовий елемент, з яких складаються конкретні інститути, що й утворюють е в сумі да, галузі права. Ну, давайте почнемо зверху. А, які ми можемо виділити галузі права? Да? Ну, по-перше, ці, ці два великі напрямки: це галузі публічного права та галузі приватного права. Яка між ними принципова різниця? У галузях публічного права одним з контрагентів відносин по забезпеченню прави обов'язків, по реалізації прави обов'язків да, виступає держава, державний апарат. У приватних галузях права, у приватному праві, такими контрагентами є лише суб'єкти, не державні суб'єкти. Це можуть бути організації, да, це можуть бути корпорації, товариства, а, заклади. А також окремі. Особистості, тобто фізичні особи. Принципова різниця полягає в тому, що публічність справи передбачає участь держави в здійсненні прав і обов'язків. Ну, давайте спробуємо назвати декілька яскравих таких принципових прикладів у межах галузей приватного і галузі публічного права. Ну, наприклад, наріжною галузю. Публічного права да, в нас буде конституційне право або державне право, да. чому воно наріжною галузю для нас є, тому що Конституція є основоположним документом, з якої виростають усі інші а, закони, підзаконні акти, і тому ми вважаємо її однією з принципових галузей права. Крім цього, дуже таким яскравим прикладом галузей публічного права буде а, кримінальне право. Ви всі чудово розумієте, От, на прикладі, да, що таке кримінальне право, кримінальне правосуддя, кримінальне переслідування. Є особа, що потерпіла, наприклад, або да, інтереси потерпіли, а є особа, що порушила закон. Да? Тобто, в нашому випадку підозрюваний, там, підсудний, потім, можливо, злочинець, якщо буде відповідний вирок суду. Дивіться, в чому тут полягає нюанс. Публічному праві в даному випадку ви чудово розумієте, що обвинувачення, обвинувачення здійснюється від імені держави, від, від імені народу держави да, судовими постановами. Тобто, як звучить формула в кримінальному правосудді да, іменем народу України, там іменем там, України, наприклад, да, або а, якщо брати Сполучені Штати Америки, наприклад, Каліфорнію, да, там є така формула цікава. Народ штату Каліфорнія проти, да? наприклад, якщо звинувачується певна особа в здійсненні кримінального діяння. А де ж ви скажете тут приватний суб'єкт, приватний гравець? А приватний гравець це, зокрема, захист. Це особа, що підсудна, спочатку підозрюється, потім підсудна, та її захисник, що і здійснюють захист інтересів цієї особи. От такі ключові в нас різниця між публічним правом та приватним правом, приватними галузями, публічними галузями права. А давайте наведе наведемо з вами такі приклади в приватному праві. Ну, наприклад, це цивільне право, це угоди, це договори. Це заповідальне право, це сімейне право, це авторське право та право інтелектуальної власності. Як бачите, тут гравцями є хто? Ну, безумовно, приватні особи. Тобто, безумовно, ніхто не скасовує поняття суду як державного органу і безумовного арбітру в цьому, але в даному випадку гравцями на полі захисту прав да реалізації обов'язків. У своєму формалізованому статусі є а, приватні особи. Це дуже важливо розуміти. Тобто ми вже з вами склали певний пазл галузей права, і за аналогією ви можете назвати ще декілька, ще десятки галузей права, що ми не назвали. А, ну, нагадаю, окрім кримінального, окрім державного права, цивільного права, можна назвати трудове право. До речі, вам завданням буде визначити, до якої категорії об'єктивного права до приватного або до публічного належить трудове право. Це не тривіальне питання, але доволі просте. І, давши на нього відповідь, ви побачите, яким чином працює ця принципова схема захисту реалізації наших з вами суб'єктивних прав та юридичних обов'язків. Друге, в структурі ми виділяємо більш вузький рівень. Це інститути, з яких формуються конкретні галузі. Ну, я пропоную далеко не ходити і взяти одну з галузей для прикладу, і на її підставі, на її прикладі, визначити інститути. І за цією аналогією ви з легкістю зможете визначати інститути у будь-якій іншій галузі права. Ну, пропоную взяти знову ж таки наше улюблене право, що буде першою галузі для вивчення через місяць, да? це конституційне право, державне право, які можна виділити тут інститути. Які інститути менше за рівнем галузі, але більше за рівнем охоплення від норми? Ну, наприклад, інститут президента України, наприклад, інститут парламенту, інститут? Уряду і центральних органів влади, Інститут самоврядування, Інститут суду, судової системи, Інститут прав людини, Інститут е державного ладу, Інститут території, територіального поділу. Ну, я думаю, на, на цій підставі, да, за аналогією, ви зможете е взяти ну, будь-яку на ваш смак галузь права, наприклад, кримінальне, наприклад, цивільне. Наприклад, сімейне. І на цьому порівнянні, да, з конституційним правом ви зможете самостійно визначити там декілька таких ключових інститутів для оцих галузей права. Не забудьте, це буде другим вашим завданням. І нарешті третій рівень, базовий рівень це норма права. Норми права. Тут потрібно зупинитися дещо детальніше на нормі права. Ну, Пропоную її спочатку визначити. Норма права да, от загальній такій універсальній доктрині права, визначається як загальнообов'язкове правило поведінки, що формалізоване захищається, видається державою. Тобто, це не що інше, як чудово розумієте, не що інше як певна сукупність у в реальному часі і просторі прав і обов'язків, що формалізована, видана, захищена державним апаратом. Бачите, в даному випадку все просто. Але ми дали в визначені норми, що це універсальне правило, да, або загальнообов'язкове правило. Дивіться. Ви ж не будете сперечатися, що, окрім а, правил, що формалізується державою, є інші правила в житті, да, що прямого відношення до права держави не мають. Ну, наприклад, там, якісь релігійні правила, якісь а, правила етики, да, той же етикет, наприклад, да, як потрібно себе вести в певні ситуації. А, в чому ж тоді принципова різниця між нормою права? Як універсальним правилом, і іншими правилами в житті. Лише в тому, що за цією нормою, да, за цими правилами стоїть державний апарат примусу, державне законодавство, тобто формалізація норми, да, і її писаний, як правило, писаний характер. От і вся різниця. Значить, Хочу підкреслити дуже важливий момент, принциповий момент, значить норма права. В нас не буде тотожньо такому понятті, як стаття нормативного акту. Ви знаєте, що будь-який закон-який будь закон містить статті, тобто опорядковану формалізовану структуру прав і обов'язків. Ще раз, суб'єктивне право і обов'язок формалізуються у статті нормативного акту, але не завжди норма права. Повністю покривається текстом статті. Вона може бути в різних статтях, да? вона може бути розподіленою, да? або складатися там з декільких розділів, наприклад, да? і так далі. і тому подібне. На останок сьогоднішньої нашої теми пропоную визначитися зі структурою норми права, зі структурою цього базового елементу структури об'єктивного права. З чого ж складається норма права як загальнообов'язкове правило поведінки? З трьох елементів. Норма права має триєдину структуру да? і складається з таких елементів, як гіпотеза, диспозиція і санкція. Ну, самі по собі терміни вам відомі. Да? Давайте їх з вами спробуємо наповнити юридичним змістом. Що таке гіпотеза? Загалом. Ну, гіпотеза це недостатня, недостатня теза. Да? Певна, певне передбачення чогось, да? що потребує аргументації. Тобто, можна сказати, що це умова реалізації прав і обов'язків. Що таке диспозиція? Це прямий виклад правила да? у формі, у формалізованому тексті статті. Тобто, демонстрація. Що таке санкція? Це формалізація або опис дії держави у випадку виконання або невиконання норми. Тобто в даному випадку скоріше санкція набуває певного негативного забарвлення з точки зору обмеження прав і свобод, якщо людина не виконує певні правила. В найбільш спрощеному вигляді структуру норми права можна представити як. Якщо то, то якщо ні, то. Тобто, якщо виконується умова, да, і є диспозиція, реалізується санкція. Якщо не виконується, реалізується санкція. Значить, хочу визначити відразу, що норма права і її структура у цих елементах не є сталою. Тобто. Її реалізація в актах різних галузей права не завжди ну, є однаковою. Ну, наприклад, певні закони, певні статті, певні розділи нормних актів можуть не містити окремих елементів норми права. До прикладу. Пропоную порівняти тіло Конституції України і тіло Кримінального кодексу України. Да? Будь-яку статтю особливої частини кримінального закону беремо, да? і будь-яку статтю Конституції можемо взяти. Да? Ну, наприклад, там другий розділ щодо прав людини, або там четвертий розділ щодо Верховної Ради України. Да? Спробуйте віднайти в Конституції України, наприклад, да? статті з передбаченою санкцією. Тобто. Умовами реакції держави на невиконання. Думаю, вам це буде зробити складно. Візьмемо, до прикладу, будь-яку статтю, особливої частини кримінального закону України. Елементарно, кожна стаття має санкцію. Бачите, вже різниця очевидна. А тепер давайте зробимо важливий висновок да, з цього. Наприклад, беручи таке універсальне право людини як право на життя, да, ми побачимо, що воно присутнє і у другому розділі основного закону України, і воно присутнє у 115-му складі особливої частини кримінального закону. Дивіться, і там і там є декларація або демонстрація права людини на життя. Захист цього права, гарантування цього права, але якщо конституція як закон прямої дії не передбачає прямої санкції, не лише декларує цей принцип, то кримінальний кодекс України вже чітко розписує у декількох статтях, починаючи з поняття навмисного вбивства 115-й да і далі продовжуючи цей розділ, він пропонує конкретні санкції, да, з конкретними термінами. Покарання. Таким чином ми можемо зробити висновок, що не завжди і не в будь-якому да, нормативному акті норма права а, виражається, да, реалізується через а, а, повну демонстрацію своєї структури. Тобто іноді структурно норма може носити обмежений характер. Норма права. Як величина динамічна, да, але формалізована в законі, вона може бути представлена або виражена да, в тексті статті. Яким чином виражається норма права або структура норми права теж трьома способами? Отже, нотуємо собі, будь ласка, відмічаємо: норма права може бути виражена у трьох варіантах, у трьох формах. Перша, це прямий вираз, коли фактично норма права, тобто правила поведінки, виражено в конкретній статті нормативного акту, випадок другий або друга форма це так званий відсильний спосіб, коли норма виражена не повністю, а відсилає нас до конкретної статті конкретного нормативного акту, іншого нормативного акту, в якому ми можемо побачити її завершеність. І третє вираз. Третя форма. Бланкетний від слова бланк. Тобто чистий спосіб. Що він означає? Те ж саме, що «сильний», але без вказання конкретного розділу, конкретного номера статті, конкретного нормативного акту, до якого йде посилання. Це важливо розуміти. А на сьогодні все. Давайте ми підсумуємо. Ми познайомилися з поняттями об'єктивного права як системи, з її складовими, такими як суб'єктивне право, юридичний обов'язок, правовий статус, формалізація захист держави. А також вивчили галузеву структуру об'єктивного права, що воно складається з галузей, інститутів і норм. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!